Я думаю, що всі митці це розуміють, можливо, не всі можуть творити в цей час, але я радію з тих, хто щиро переживає війну і має цей ресурс, щоб створювати. Мені здається, якщо б я була трошки в інших умовах, якщо б я не переживала свого чоловіка так багато, я б теж, напевно, набагато раніше почала творити. Але ці переживання забагато забирали. От зараз мені легше набагато, бо я вже знаю, як з цим працювати. Привіт, мене звати Марія Олійник, мені 41 рік, і я займаюся вже поза 20 років тим, що пишу музику. Мій тато мене підштовхнув до того, щоб стати композиторкою. Він вважав, що писати музику для жінки – це дуже нетипово, це оригінально, бо тоді цього було ще мало. І я з нього так підсміхувалася, сказала, яка там музика, я не збираюся бути музикантом, я хочу мати на прожиття. І я з ним, я так його не сприймала серйозно, але вже він за кілька років помер, я ще була в школі. І тоді я прооцінила це його бажання і вирішила поступати на композицію. Мені вдалося втілити в музиці ідеально те, що я десь собі чую. І сам процес, мені про це сказав, що коли я входила в процес написання музики, я пам'ятаю, що час втрачався, і ти розчинявся. І це мені говорило про те, що я на правильній дорозі. В мене є різні тригери, які мене можуть спонукати до написання музики. Мене не цікавлять драми в житті. От я не пишу музики, і, можливо, теж тому і не писала музики, коли почалась війна, тому що особисто я бачу це з мого боку, неетично висловлювати негатив, який назбирується в мені музикою. Мені хочеться писати від наповнення, тобто створювати, коли ти наповнений. Я думаю, що основне, що у нас змінило, це те, що я перестала інтенсивно працювати. Мені дуже складно писати музику, так. Це я побачила в собі і була здивована, що це наскільки стало складно. Перший рік війни я провела не в Україні, навіть перший рік і 3 місяці. Оскільки я ще до війни, в 2019 році, виграла грант Fulbright, і я знала, що я буду їхати вже в Америку, не знала точно, в яке місто, але пізніше сама приділилася, вирішила, що це буде Нью-Йорк. Мені вони посприяли цьому, організація. І пізніше почалася корона, і я таки не поїхала. У 2020 році, коли мала поїхати вже восени. І в зв'язку з короною постійно було відтягування. Оскільки Нью-Йорк був тоді теж пустий, я знаю, що позакривалися всі заклади і все було онлайн. А онлайн не було сенсу туди їхати, тому що онлайн можна з України мати ці заняття. І вони чекали, поки все затихне. А я в той час завагітніла. І одружилась, завагітніла. І я сама вже пізніше сказала, що вибачте, але я боюся їхати вагітною або на перших місяцях, коли я народжу дитину. І ми домовилися, що коли дитині буде 6 місяців, я таки поїду. Я вже коли народила у 2021 році, побачила, наскільки це важко бути мамою, і я спробувала зробити один твір, написати на замовлення органного залу, і це буквально 5 хвилин музики, і він мені дуже складно давався. Тобто поєднати, я, звичайно, дуже хотіла писати далі, продовжувати бути в такій кондиції, як перед тим, бо я буквально до самих родів інтенсивно працювала, ми мали кілька проєктів, буквально тиждень закінчила до родів. І я після вже родів, я думала, що я зможу далі інтенсивно працювати, на жаль, це нереально було. Бо дитина вимагала цілковито 24 години на добу уваги, бо і не спала часто. І я була трошки заскочена тим, що я зараз маю їхати в Америку, а я не знаю, як собі дати раду з тим, коли там 5-6 місяців.
Я вагалася. Тим більше я теж знала, скільки маленьке буде в мене фінансування, як і всіх, хто був на цій програмі. І я, напевно, була схильна вже не їхати в Америку, а залишитись у Львові з дитиною і якось присвятити більше себе для неї. Але от 23 лютого я отримала імейл, який я прочитала 25 лютого. Оскільки щось я його не відкрила одразу, а 24-го вже ми мали початок війни. Мені подзвонив зранку чоловік, а він вже був, оскільки він військовий, їх вже тиждень перед тим їх вивели зі Львова, їхню бригаду, вони були на півдні країни. От він подзвонив 24 лютого рано і мене повідомив, що ти не знаєш, каже, почалась війна. Та, це було досить, це не було для мене чимось несподіваним. Я лише з ним порадилась, що робити. І те, що я 25 числа вже коли побачила, відкрила цей імейл від Fulbright офісу, вони мені написали в ньому, що ви повинні вирішити, або ви їдете зараз в Америку, або ви не їдете. І я тоді дуже ясно собі прийняла рішення, що я їду, краще я буду десь використовувати цей час, ці можливості, такі, можливо, буде шанс розвинути свій проєкт, який я подала, ніж я буду ховатися десь в підвалах, бо на той час я не знала, скільки це буде важко у Львові переживати війну. Я пораджу тільки ті, що я скористалась ними. Це Гаудо Полонія, я колись була у 2005 році на тому гранді. Він дуже класний. Дуже добре відношення до українців від керівництва і дуже добрі мови, воля в пересуванні. Тобто ви можете, як студент чи людина, яка пішла на цей грант, поїхала, то ви можете бувати в різних містах і вчитися, напевно, не в одного професора, і вони дуже відкриті. Принаймні так було колись. Я не знаю, як зараз, чи це змінилося, але до недавнього часу я чула, що це дуже гарний грант. Так, я його пораджу. І також Fulbright, попри те, що це фінансово мені було складно, я познайомилася з чудовими людьми. Я досить довго шукала людей, з ким я буду працювати над тим проєктом, і коли знайшла, я попала в десятку. Мені тут щастить, тому що я маю можливість спілкуватися з чоловіком щоденно по відео зв'язку. І так само дитина бачить тата щоденно. І це дуже-дуже багато, тому що тут ніби тато далеко, я пояснюю, що тато далеко, і вона завжди хоче до нього приїхати, бо скільки ми вже там були раз, вона розуміє, що треба певну кількість кілометрів там потягом проїхати, але він є. От, так що ця можливість бути на відео, виходити час до часу, чи майже кожен день, дає дуже багато. Як насипатись? Це проміжок часу, то що ти часово віддалений, тобто, може, скільки, 2,5 роки є на відстані. І ця відстань, це дуже-дуже складно, я думаю, для всіх. Як я ще підтримую чоловіка, я була недавно, кілька разів вже була на Сході в нього, приїжджала. І теж шкодую, що я одразу після повернення з Нью-Йорку так і не поїхала до нього туди на Схід. Бо ми не бачилися, це вже майже 1,5 року. Я прилітала раз 9 місяців після початку війни в Україну, Львів, і тоді ми побачились на коротко. А так вже, коли я повернулася, в мене була ідея фікс їхати на Схід, і там, можливо, навіть робити якийсь фестиваль музичний для військових. Але це не сталося через те, що наші батьки були категорично проти. Вони сказали, що вони від нас, можливо, відмовляться, якщо ми туди поїдемо. І я цього не зробила. Не знаю, чи це правильно, чи неправильно, але коли я цього разу приїхала, це недавно була знову в Краматорську, і в тих місцях, то я побачила, що це не настільки вже й страшно, що там теж люди живуть, і можна приїжджати туди частіше набагато. Жінкам військових, я думаю, без проблем. Ми були з дитиною останнім разом. Для мене принциповим є питання української ідентичності. Будучи в різних країнах, тепер вже і в Америці, працюючи теж 3 роки на викладацькій посаді в Таїланді, я зрозуміла, що
культура і мова – це першість в державі і в культурі, тобто в освітній системі. Тому я вважаю, що наші викладачі повинні бути свідомі цього і виборювати для українців це, власне, наше місце в нашій країні, не йти на компроміси. Бо ми знаємо, що завжди наші сусіди будуть старатись нас послабити. Ми повинні чітко розуміти, де є компроміс і де ми повинні все ж таки відстоювати свій інтерес і тримати цей кордон. І тримати, звичайно, що марку. Я би хотіла кращого рівня освіти, все ж таки, бо я розумію, що він падав за ці роки незалежності. І напевно, ще якихось впливів інших сильніших культур, наприклад, Німеччини, чи Франції, чи Америки. Тобто людей, які отримали досвід там, було б гарно притягнути сюди викладачів. А зміни для України. Я вважаю, що ми повинні відстоювати себе і в першу чергу культурно і мовно, і розуміти, хто є ворог. Мені зараз допомагає, коли мені тяжко, мені допомагає спорт, зосередитися в собі і робити те, що я хочу. Не думати про те, хто що думає, навіть включно з батьками наших, моїм і чоловіка. Просто довіряти собі. От я маю якусь потребу, я розумію, якщо я цього не зроблю, якщо я не поїду на кілька днів в гори і не побуду сама чи з дитиною, я просто буду неприємною для інших людей. Тому я роблю так, як найкраще для себе, і це виходить потім в результаті краще для інших людей. Тобто не концентруватися на тому, що жінкам, що це невідомо скільки тягнеться, просто взяти цей час, зрозуміти, що цей час теж в певному сенсі ідеальний для нас, жінок, тому що ми можемо, можливо, більше думати про нас, а не про нас як не матерів, не дружин, а як особистостей і розвивати себе. Мені теж дуже допомагає психологія. Я за останній рік досить багато читаю і усвідомлюю краще, присвідомлюю себе, і це дає мені теж певний ресурс і сили. Україна. Мені в Україні набагато легше пишеться музикою і взагалі живеться. Все ж таки вдома це твій ресурс бути вдома. Я думаю, що ми не говоримо про нас самих недостатньо, про нашу історію, про нашу ідентичність. Я не маю на увазі тут якісь звернення до автентичних пісень. Мені здається, що ми повинні заглянути в те, які наші характеристики, хто ми є, бо ми відрізняємося від цих інших країн. Зрозуміти наше місце в світі. І, певно, теж нашу роль. Бо ми тому і світу цікаві, тому що, звичайно, що кожна культура цікава світу чимось особливим і своїм навіть місцезнаходженням. Ми є на межі, і ми завжди будемо на межі. І через це ми теж є сильні. Я вважаю, що мистецтво справжнє, воно, можливо, гармонізує і воно піднімає питання. Але оскільки є дуже великий вплив зараз, і так завжди, напевно, було, такої масової культури, то люди, які звернені до мистецтва, вони, напевно, вже і самі по собі є людьми, які задумуються про сенси. Тобто для них мистецтво тільки підживлення, підтримка. Я не впевнена, що мистецтво може впливати на загальну масу людей. Я вважаю, що це взагалі величезна проблема. Це моя особиста думка для наших студентів і для нашої молоді. Я 3 роки викладала в музичній академії у Львові. І для мене є величезною проблемою те, що ми ніяк не можемо поміняти колишню систему радянську, освітню і теж відношення викладачів, які там до цього часу працюють. Наприклад, в кожному з наших важливих закладів, культурних, музичних, принаймні в 2 з них, керівництво змінюється на протязі 30 років. Я вважаю, що це нечесно.
щодо інших поколінь. І ці люди, можливо, роблять гарно свою роботу, але вони повинні дати шанс іншим людям прийти і спробувати теж себе на керуючих посадах. Оскільки я розумію, що це зручно, і ці кола вже мають якісь нав'язані механізми, але це теж означає певну закритість і замкнутість. Так само, як і в нашій освітній системі, в системі музичної академії, я вважаю, що повинні бути зміни, повинно прийти більше молодих людей, а також вони повинні бути краще оплачувані. Я не знаю, яким чином, можливо, якісь дотації приватні, щоб ці люди просто могли вижити. Щоб ці люди мали ресурс, вони могли його поновлювати, щоб потім знову віддавати студентам. Це те, з чим я стикнулася, коли я пропрацювала 3 роки і навіть не могла оплатити за послуги. Я була вже повністю вичерпана, а студенти завжди вимагають максимально віддавати їм. І це ж чудово. Я побачила, що ми страшенно талановиті, наші студенти, і треба тільки їх відкривати. Тобто я, підсумовуючи, я би дуже це питання, я би дуже хотіла, щоб в нас була частіша зміна кадрів викладацьких і теж в установах, які є дотичні до культури. І вони мали теж більше співпраці з закордонними інституціями, оскільки я не побачила живої співпраці, коли я впродовж мого перебування на цій посаді викладацькій. Я думаю, що якраз ці зміни залежать від мого покоління, від тих людей, які теж трошки побували в світі і побачили, як функціонують інші системи в різних країнах і можуть привнести якнайкраще додому. Оскільки ми мали цей шанс побачити різницю, побачити мінуси і плюси. Я це чудово зрозуміла, коли я навчалася в Голландії. Там теж свої мінуси є, звичайно, і в нас є свої плюси величезні. І якщо це все відсіяти, поєднати, то, напевно, ми б мали гарні результати. Тим паче, що ми страшенно талановиті. Нам тільки бракує фінансової підтримки для організації технічних моментів і оплати викладачам, яких ми теж можемо запрошувати за кордону, навіть наших українців, які там живуть. Тобто, напевно, є як це зробити, але повинна бути ініціатива від людей, в першу чергу, а пізніше вже підтягнуться, напевно, і фінанси. Нам треба бути краще об'єднаними. Тобто, я бачу десь поодинці, це бачимо, хочемо протистояти, але поодинці нічого не виходить. Тому найкраще є об'єднатися молодшому поколінню 20+, і 30+, і 40+, і почати діяти разом. Ми всі розуміємо, що ми виграємо від об'єднання. Мене надихає жива музика, тобто коли я чую її вживу. Записи – це записи, а коли ти приходиш і ти є в атмосфері, коли вона відбувається вже при тобі, тим паче і публіка впливає, атмосфера публіки впливає на музикантів, і взагалі саме місце розташування, воно створює цей неповторний вайб. І ти цього ніколи не можеш отримати ні на якому записі, це я точно знаю. Цього мені дуже бракує, і я цього дуже бажаю, щоб наше місто отримало. Чи Київ також, ми знаємо, що в Києві теж є брак. Тому жива музика, будь-яка, звичайно, що найкращого, не знаю, рівня мистецького, але заграна вживу. Так, це мене надихає максимально. Це саме те, що я і отримала в Нью-Йорку, і те, чого я бажаю в Україні. Довіряти собі більше. Слухати своє нутро. Дуже просто. Ти приймаєш рішення, якщо тобі з ним погано, з тим рішенням всередині, не роби цього, не думай на майбутнє. Роби так, як ти відчуваєш. Не йди за тим, хто як вважає для тебе краще. Ти повинна знати, що для тебе найкраще, і це рішення прочути і прийняти самі, і довіряти собі. Тоді це буде супер для всіх, і теж для дитини, і для творчості. Напевно, концентрації більшої на собі. Напевно, практично ставитись до того, що ти не безкінечний, твій ресурс теж не безкінечний, і треба дуже вміти вправно його розподіляти. Теж, прикро сказати, але коли я викладала в консерваторії, в музичній академії у Львові,
я зауважила таку річ, що наші викладачі вважають, що наш потенціал, наші студенти, наш ресурс, він безкінечний, що він ніколи не завершиться. І дуже часто я бачила, як дають дорогу людям з інших країн, які набагато менш талановиті, які набагато менше значущі. І своїх просто не бачать і відкидають. І це теж про цей ресурс. І коли ми зараз ще більше втрачаємо на війні наш власний ресурс, я думаю, що ми повинні нарешті почати його цінувати. Тому що ніхто нас не буде цінувати в світі. Тільки ми самі для себе є цінність. Ми цінні для них, для інших країн, як якийсь допоміжний матеріал. Нам потрібно сконцентруватись на собі. Можливо, саме це і повинні робити жінки в Україні, бути підтримкою для чоловіків, але в такий спосіб, що кайфувати навіть в такій ситуації від життя. Знаходити як. Я думаю, що наші чоловіки на війні чудово собі там ловлять кайф з того, що не роблять. Ну, принаймні, я бачу це. Звичайно, що це дуже, дуже складно, бо це все на межі. Але мені дуже подобається їхній дух. Тобто ми повинні, як жінки, теж мати цей дух тут. Жіночний, але крутий такий теж.